Доброго ранку. На годиннику 7:30 і команда новин розпочинає новий інформаційний тиждень. З вами у студії Юлія Синельченко. І щодо ситуації в зоні проведення операції об'єднаних сил. За повідомленням прес-центру ООС, минулої доби ворог 34 рази порушував режим припинення вогню. З них 8 разів із застосуванням заборонених Мінськими угодами артилерійських систем та мінометів. Також противник відкривав вогонь по наших захисниках з гранатометів різних систем, озброєння БМП, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Внаслідок ворожих обстрілів троє українських військових отримали поранення. Вчора ввечері у Тарецьку почали відновлювати подачу питної води. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова військово-цивільної адміністрації Торецька Ярослав Руденко. За його словами, вода надійшла до водопроводного вузла, вже розпочалося заповнення міського резервуару. Після його заповнення вода надійде до системи водопостачання. Пізніше Ярослав Руденко додав, що відновлення водопостачання в усіх районах міста може зайняти кілька діб. У Маріуполі 27-річний чоловік прямо біля школи хотів зґвалтувати 11-річну дівчину. Інцидент стався по обідні у неділю на вулиці Троїцькій. Про це повідомила речниця патрульної поліції Донецької області Ольга Артюхова. За тим, що відбувається, спостерігали інші діти, які і визвали поліцію. Надійшов виклик від неповнолітнього з тегом розбищення малолітніх. Хлопець повідомляв, що вони з компанією перебували біля загальноосвітньої школи номер 27 по вулиці Троїцькій, коли до них підійшов невідомий громадянин, який почав вести бесіди на інтимні теми. В подальшому, як хлопець пояснив, чоловік дістав ніж та під погрозою пішов з дівчинкою 10 років до будівлі дитсадка, що знаходиться поруч. І до новин погоди. Сьогодні у Донецькій області синоптики прогнозують мінливу хмарність. Температура повітря в день складатиме від 30 до 34 градусів тепла. Опадів не передбачається. На Луганщині також хмарно без опадів. В день повітря прогріється до 33 градусів із позначкою «плюс». І на цьому у мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Якщо у вас є запитання до наших журналістів, ви можете поставити їх за номером, що вказаний на екрані. До зустрічі у наступному випуску новин о 8 годині.